червоні плавки, купальники та шапочки. Кілька десятків людей напередодні вийшли на вулиці Будапешта, щоб долучитися до 17-го щорічного забігу оголених Санта-Клаусів. Долаючи дистанцію, вони час від часу зупинялися, щоб станцювати, роззім'ятися та почастувати перехожих солодощами. Попри зимну придріздвяну погоду, учасники забігу стверджували, що зовсім не відчували холоду. З одного боку, ми привертаємо увагу громадськості до різних проблем. Щороку ми підтримуємо якусь благодійну організацію. А з іншого боку, ми вносимо свою родзинку в передріздвяну метушню. Багато людей довкола кудись поспішають, а побачивши сотню Санта-Клаусів у купальних костюмах, починають усміхатися, фотографувати. І їхній настрій покращується.